Добрий вечір. Як то кажуть французи, бонсуар. Як і обіцяв, сьогодні розкажу вам, що таке лохотрони, або як можна попасти на гроші, купляючи авто у Франції. Тому що наші люди не знають деяких нюансів. В принципі, ці нюанси, я думаю, вони інтернаціональні. Я думаю, в кожній країні є такі от схеми розводу. У Франції також вони є. Тому почнемо спочатку з того, що да. Якщо ви в перший раз попали на мій канал, то я у Франції з 12-го року. Сам я займаюся, тобто працюю я в IT-сфері, але також я займаюся пошуком, тобто зможу знайти авто для вас, якщо є така необхідність. Під цим відео в описі буде декілька посилань. У мене є Viber-група, у мене є Telegram, є Instagram, є Facebook і так далі. Тобто там є всі мої контакти, є відгуки від клієнтів, тобто все це є. А тепер починаємо. Спочатку, в Франції є основні, це три сайти. Тобто, оце от три сайти, і всі інші сайти, це Лохотрон, Развод і так далі. Тому сайт номер один, він називається leboncoin.fr або com. Там є два домена. Leboncoin, це як OLX. Тобто, там продається все, що завгодно. Це найпопулярніший сайт таких об'яв, анонсів, як то кажуть французи у Франції. Це номер один. Там все є. Якщо ви бажаєте узнати ринкову ціну на будь-яке авто або на будь-що, то це вам лібонку вам. Всі ці сайти також будуть під цим відео. Тому це один. Другий сайт. Якщо саме по авто, то він називається lacentrale.fr. Також цей сайт буде в описі. Цей сайт також, там багато варіантів. Да, і також на всіх сайтах можна знайти об'яви, анонси і від гаражів. Що таке гараж? Гараж – це як площадка або компанія гараж. Тобто це юр-особа. І приватні особи. La Centrale – це тільки авто. І третій сайт називається Автоскаут. Autoscout 24. Ось такий от сайт. Всі інші сайти – це розвод. Найпопулярніший розвод – це сайт, який називається marche.fr або .com. Це розводняк. Цей сайт, не знаю хто, я думаю, що це, тому що я вже спілкувався з українцями, які там попали на гроші, і телефони, контакти і так далі. Я думаю, що це або Північна Африка, оці країни, звідки той, хто розмовляє французьку мову. Або є такі от краплинки, такі от з Туреччини. Тобто, може, якась людина або якась група людей, котрі знають французьку мову, але вони знаходяться в Турції. Тому що цей сайт, він розкручується тільки на закордонні країни. У Франції про цей сайт ніхто нічого не знає. Це розводняк розводняком. Вони інколи вони просто копірують анонси з Лібонкуайна, вставляють туди, пишуть там інформацію, ставлять такі класні ціни, що люди потім питають, а як так, що у вас такі ціни, а ти мені кидаєш інші, як так, що за лохотрон, що за розвод, ти напевно там накручуєш ціни на автівках. Ну, я вам сказав, що є три сайти, оце основні сайти, все інше розвод. Далі, які схеми? Ну, перша, сама така основна схема, вона є на всіх цих сайтах, це коли пишуть, зазвичай це дуже такі великі повідомлення, дуже такий класний, коректний французький язик без помилок, тобто, напевно, десь хтось там їм написав один раз, і вони це тільки міняють там дати, автівки, французька така офіційна, розширена, тому що французька мова, вона різна буває, да. І пишуть отаку от історію, що вибачте, авто є, але є така можливість у нас
відправити це авто до вас, але потрібно сплатити за доставку цього авто. У нас є знайома і дуже гарна людина, у нього є класний евакуатор, він може загрузити нашу автівку і відвезти до вас. Тільки сплатіть, будь ласка, за дорогу цій людини. Також кидаю там банківські реквізити. А ми зараз нас нема. Ми поїхали, або ми там хворі, або ми там кудись поїхали, або ми там ще щось. Різні такі історії, вони там міняються. І виставляється рахунок, людина, не знавши, і фотки відправляють. Зазвичай вони нема номера телефона, тільки емейл. Вона каже, я вам зараз на емейл всю інформацію скину. І потім у вас спілкування проходить по емейлу. Тобто вони не користуються у цьому чату, який знаходиться на Libon.com або інших сайтах. Тобто все через емейл, кидають фотки, там все класно, все красиво. Зразу ти видиш, що... Ну, зразу видно, що якісні фотографії, тобто це, ми потім повернемось про це, як відрізнити фейк або не фейк. Тому, якщо така історія, то зразу же ми це закриваємо і шукаємо інші варіанти. Так, що у нас ще є, які варіанти? Є такий варіант. Особливо я і на перший варіант попадав дуже так часто, а от є такий ще веселий варіант, це коли продає гараж. Тобто гараж – це вже компанія, є якась до гаражів, є інше відношення, тобто ти розумієш, що це компанія. І вони роблять про-аккаунт на сайтах. Це дуже класне питання, де вони знаходять номер компанії. Тобто кожна компанія має свій ID, можна так сказати. Ну, то, в принципі, не проблема. Її там зареєструвати, підставити. І потім вони кажуть, да, авто є, все в нормі, але у мене зараз... Вони так пишуть, що у мене зараз на це авто є декілька вже клієнтів, і... Щоб залишити під вас, давайте я зразу же вам скину резервацію. Тобто така бумага, як називається резервація авто. La réservation de voiture, або щось таке. І він каже, що давайте скидайте мені завдаток за це авто, ну там десь відсотків 10, десь так. І вона буде вас чекати, поки ви приїдете. І тут же треба, і вони також скидають рахунок компанії, все нормально, тобто рахунок, оригінальний французький рахунок, не якийсь там, не арабський, тобто французький рахунок, реально. Але, я почав копати, номер телефону працює, да, ще мене отак от я думаю, ну як так, номер телефону працює, я зателефонував, він сказав, все в нормі, все класно, давайте скидуйте... Гроші, рахунок є, все є, тобто все є. Я кажу, давайте мені кидайте більше фото. Більше фото він не скинув. Хоча, якщо це компанія, то вони фото кидають без проблем. Це приватна особа, вона з фотками складно з фотками. А якщо це гараж, то він кидає, тому що це їх основна діяльність, і вони швиденько вийшли там з офісу, перефоткали, пофоткали, і у них вже є дуже багато фоток різних. Але я знайшов, знаєте як? Заходиш на профіль на сайті, заходиш на профіль цієї компанії, дивишся адресу. Потім я взяв назву компанії, є там різні сайти, де можна по назві знати, що це за така компанія, чим вона насправді займається. І тут зразу така у мене перша ідея, ага, це розвод, тому що діяльність компанії відрізняється від тієї, то, що написано на сайті, там, де продається авто. Тобто вже така от є така перший нюанс. Другий нюанс – адреса компанії. Просто вставляєш цю адресу в Google і дивишся, що це дійсно це гараж, але він називається по-іншому це гараж. Він знаходиться десь там в глубинці в якоїсь. І в Google Maps заходиш на цю адресу, нажимаєш на цей гараж, там є номер телефона, він відрізняється від номера телефона, котрий на сайті. І я просто беру, набираю цей номер телефона. І там мені відповідає одна жіночка і каже, слухайте, ви вже, напевно, 10-й за цей тиждень. Тобто, ну, люди,
ну, розумні люди вже, ну, також прийшли к такому висновку, що і я. Вони зателефонували, узнали, і вона каже, що це розвод, це лохотрон, що це вже гараж, реальний гараж, він подав вже якусь там скаргу в поліцію. Тому, а так би, от, гроші скинув, і все, і до побачення. Далі, який ще розвод? Інколи, це дуже рідко, але така штука буває, це коли все в нормі, все добре, але ВІН-коди не співпадають. У мене за всю мою діяльність, а через мене пройшло вже більш ніж 100 автівок, було тільки один варіант, коли ВІН-код не співпадав. На три цифри останні не співпадав. Це було у мене з Renault Espace 2020 року. Ну, це окрема історія, це якраз було... Українці повинні були прилітати 16 лютого, але ви знаєте, що було 16 лютого 2022 року, літаки не літали, вони вилітали там 18-го, тобто от перед війною, саме-саме перед війною. І приїхала, він там назначав рандеву, тобто казав, давайте зустрічаємось ввечері, щоб, ну, ясно, щоб ввечері ви там не додивились, ну, да, ті ВІН-код. Окей, то я в сторону вже від'їхав. Ще один такий от приклад лохотрону розводу. Це коли також вони кажуть, що є номер телефона, є інформація, все є, це приватна особа. І він каже, що я, ну, типа, от авто є, і він фотки там кидає, і дійсно фотки схожі ні на якісь там, навіть на такі, ну, тобто, дійсно ти бачиш, що фотки зроблені на звичайний телефон, а не на якусь там зеркалку. І він каже, давай приїжджай, домовляєтесь, а потім він в останню секунду пише, ой, сорі, я зараз не можу, але я зможу там через декілька днів. Ну, щоб, він каже, ну, у мене вже дуже багато різних там є пропозицій по цій автівці. Люди там пишуть, да? І якщо ти хочеш, давай, ми типу, забронюємо це авто, і воно буде чекати на тебе. І також такий розвод. Але тут цей розвод, це, я думаю, це такий, знаєте, дуже рідко така штука трапляється. Взагалі такі от на конвейери, тобто розводники в промишлених масштабах, це коли от вони кажуть, давай сплати мені за доставку, і от такі от, ну, розводи, то, що розказав другий, да? Тому це такі основні розводи. Як тепер отримати, як узнати, розвод чи не розвод? По-перше, кожен раз, коли ви маєте якийсь там діалог з французом, подивіться, будь ласка, на його профіль. Профіль повинен бути не свіжим. Тобто, якщо цей профіль зроблений декілька днів тому, це, ну, такого бути не може, тому що кожен француз, він має профіль на сайті Libancon. Це сайт номер один. Кожен француз, ну, реально кожен француз має, він вже цей сайт дуже багато років, тому у кожного француза є профіль. Вони продають там все, що завгодно. Шкарпетки, труси, там, машини і так далі. Тому це раз. Два. Це коли нема номера телефона, але тут не завжди так, тому що дуже багато французів також, вони не залишають свій номер телефона. Ну да, я б сказав би, що ціна. Далі сам профіль. Це дуже важливо, щоб у француза був нормальний профіль, і щоб дуже класно, якщо у нього там ще щось там продається. Це показник того, що все в нормі. І коли ти кажеш, скинь мені фото, то зазвичай французи ці фото кидають не зразу.
Тому що вона зробила три фотки, тому що Любонг One безкоштовно ну, тобі дозволяє завантажити тільки три фотки, а решта це вже платно. Тому вони зробили три, закинули, і коли ти питаєш, скинь мені ще, а вони зразу ніколи не кидають. Вони скажуть, окей, я там завтра сфоткую, або там ще через годину, через дві і так далі. Тому якщо він вам зразу вже кидає фото, також питання. І також треба завжди телефон, номер телефона, щоб номер телефона відповідав. Тому це от, а, ну, це такі, знаєте, це поверхневі. А далі вже треба спілкуватися по телефону, треба вже з людиною ну, слухати, що він каже. І, тобто мати досвід в цьому, розумієте? Мати досвід. Але коли, ну, коли люди попадаються на такі розводи, ще такий є розвод, да, я забув про такий ще розвод. Коли все окей, все в нормі, авто є. Зазвичай вона, цей розводняк, він розрахований на людей, котрі там іноземці, ну тобто не знають, як оформляється авто. Тобто вони тобі кажуть, що да, авто є, все в нормі, все клас, приїжджаєш, дивишся, авто їде, все в нормі, документи тобі всі дає. Потім, да, він тобі каже, тільки ти потім пройди, будь ласка, технік-контроль. Або навіть і є контроль-технік інколи. Контроль-технік – це така бумага, де, тобто техогляд. Він, коли авто продається, він зобов'язаний дати тобі цей контроль-технік. Щоб він був не більше, ніж 6 місяців. Не старіше, ніж 6 місяців. Може там бути все окей, але є така бумага, яка називається нон-гаж. Нон-гаж – це адміністративний стан авто. Тобто є якісь там кредитна історія, або може авто в залог, або може якісь там є історія, може воно в аварії було там. І якщо авто потрапляє в аварію, то потрібно пройти експертну оцінку, і тільки цей експерт він може ну, дати вже фінальну, такий фінальний вердикт і сказати, що окей, все в нормі, ми запускаємо це авто на дороги чи ні. Тому дуже часто, ну я вже два рази так бачив, купували українці, не знали, що це така бумага є. Потім вони ну, стараються зробити техпаспорт на себе у Франції і не можуть це зробити, тому що авто було в аварії, а експертної оцінки не було. І щоб це зробити, це дуже довга історія. Це щоб зробити, це треба пройти дуже багато. І в ітогі це авто або на експорт, або просто продається по запчастинах. Тому всі ці нюанси треба знати. Ну, я думаю, що для цього відео це буде достатньо. Якщо є якісь питання, то пишіть. Також під відео будуть всі мої контакти. Якщо вам потрібно знайти автівку, звертайтесь. Гарного вам вечора. Пока.